Добрий ранок, Україна! Ну що ви там спите? А нас тут трусить по дорозі в місто, яке набуло статусу бальнеологічного курорту України. Ну що, потрясло нас? Ого, яке щастя! Ми виїхали на рівну дорогу! Скоро вже цей курорт, так що давайте вже тепер поїхали. Засновано в 12-13 столітті, а як бальнеологічний курорт стало відомо в 1918 році. Зустрічайте місто Миргород! Микола Васильович! Микола Васильович, це ви? Невже я побачу справжнього Гоголя? Добрий день! Доброго дня! Добрий день! Боже, який молодець! Люди добрі, дивіться, красень! Сказав дівчинка, як зустрічав його, він каже, слухайте, супер. Як ви збереглися за 200 років? Кажу, а я ж так отак, як оце з вами так обнялись, так дивлюся його обличчя, таке, знаєте, не дуже. Я кажу, приїжджайте до нас на знамениту Миргородську мінеральну воду, і ви будете мати такий гарний вигляд, як і ви. Ми з вами в Миргороді, і з нами будуть сьогодні працювати тільки фахівці. І один з перших фахівців – це Микола Іванович, який проводить екскурсію по Миргороду в образі Миколи Васильовича Гоголя. Микола Іванович, я вас прошу, скажіть, будь ласка, яке перше, що ми відвідуємо зараз, перше, саме перше місце цікаве в Миргороді? Куди ви нас зараз поведете? Саме перше, я думаю, почнемо з пам'ятника Гоголя. Пам'ятник Гоголя. Добре, тоді поїхали. Центральна вулиця міста Миргорода, яка, звичайно, у Миргороді носить ім'я Миколи Васильовича Гоголя. І ми з вами знаходимося на одній із чотирьох у Миргороді існуючих алей гоголівських героїв. І відкриває цю алею пам'ятник нашому славетному українцю, миргородцю Миколі Васильовичу. І це унікальний ще пам'ятник тим, що він відкритий 11 років тому, до 200-річчя, з дня народження нашого славетного письменника. Я вам розкажу історію цієї фотографії, можете потім вирізати. Справа в тому, що усі скульптурні фігури, ревізор знаменитий Хлістаков з комедії Гоголя, отам у кущах, ну де ж ще як не в кущах, заховатися молодятам, коваль Вакула дарує черевички своїй Оксані. Коханні, Оксані, черевички привезені з Петербурга від самої цариці. І оці всі скульптурні фігури виготовлялися в Полтаві. Миргородці не знали, як буде виглядати той чи інший пам'ятник. І коли оцей постамент цілий місяць знаходився на цьому місці, поки хлопці тротуарну плитку укладали, я, проходячи мимо цього, кажу, я собі не пробачу, якщо не увіковічність. Кому, як не мені, ще постати на цьому постаменті? Запросив фотографію, вони прийшли і кажуть, а як він буде? Сидять чи стоять? Ну ти даєш! Хто його посадить? Он же пам'ятник! У районній раді Стілець мене підсадили, і ми зробили в двох варіантах. І так ми зробили. Ну, виставили в інтернеті, посміялися. Я й забув за ці фотографії. Пару років тому приїжджає до нас німецька делегація, мені з міської ради дзвонять, каже, Микола Іванович, проведіть екскурсію для німців тільки на русском язикі. Одна німка понімає по-русски, боїться остальним переводить. Я думаю, зараз я над німцями пожартую. Знайшов вдома цю фотографію, підходжу сюди і кажу, от так от виглядав пам'ятник за 3 дні до відкриття. Ось ви, як нормальні українці, зразу засміялися. Вони дивляться, нуль емоцій, ніякого виразу на обличчі немає. Я думаю, мабуть, вона не зрозуміла, що не перекладає. Я повторюю цю фразу, от так от виглядав пам'ятник за 3 дні до відкриття. Вона сказала таку фразу, від якої ледве тут не впав. Вона каже, і ви здесь так 3 дні стояли? Миколи Гоголя є збірка, назва якої складається з одного слова. Досить оригінально. Миргород, куди входить 4 його знамениті повісті. Перший фільм жахів радянський – це повість «Вій». Історична повість-драма «Тарас Бульба». Бульба. Повість «Старосвітські повіщики» і повість про те, як посварились Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем. Знамениті миргородські повіщики, які посварилися і за дрібниці. Ай-яй-яй! І спір, який розглядався в миргородському повітовому суді. Іван Іванович і Іван Нікіфорович. І це ота причина їхнього спору. Гусак. Гусак! Нас
продовжується алея голівських героїв. І наступна героїня – це наша Солоха, Сорочинська, Диканська, Київська. А що це у вас? Великолепніша сонцеобразна Солоха. Шия. А на шиї що? Моніста. Моніста. Так от, що ви робите, Микола Васильович? А я хочу показати всій Україні. Ну що, як? Миргородська свиня. Тільки Голь про неї писав «Бурая свинья». Це та бурая свинья, яка і украла грамоту, скаргу, прошення Івана Нікіфоровича із будинку Миргородського повітового суду. Саме з того будинку, про який Голь писав, «Нет в Миргороді лучше дома, нежели повітовий суд». Ночь перед Рождеством. Це або знаменитий козак-характерник за прізвиськом Пацюк. І не просто Пацюк, а пузатий Пацюк. Образ нашого знаменитого унікального українського кіноактора Миколи Федоровича Яковченка. Ми, полтавчани, гордимося тим, що Яковченко народився на Полтавщині, в тодішніх прилуках Полтавської губернії. А це що, напевно, втруть? Я бачу затертий вареничок. Чи може хтось з'їсти захотів? Я би показав, але це не для зйомок, як треба правильно натирати вареник. Це так Ліля показала, а я вам покажу. Що я неправильно зробив? Вареник правильно. Да. Треба натирати ось таким чином. Ну все добре, я зараз... Україна, спеціально для тебе. Так же ж, да? Ой, ні, напевно, в мене не вийде, не вийде. Микола Іванович. Ось Києва приїхали, вони уїжджають. Ну давайте. Ми почекаємо, поки Микола Іванович робить фото з туристами з Києва. Микола Іванович, я вам хочу сказати, ви така місцева зірка, слухайте. Люди підходять, просять, знають вас. А я ж хотіла запитати, що це за озеро? Зірка миру та повість про двох Іванів починається такими рядками. Чудний город Миргород, і каких в ньому нет строєній, і під соломіной, і під очеретяной, і навіть під дерев'яною кришею. Если будете подходить к площади, то верно на время остановитесь полюбоваться видом. На ней находится лужа. Удивительная лужа. Единственная, какую вам удавалось когда-либо видеть. Она занимает почти всю площадь. Прекрасная лужа. Так как у Ніжині есть памятник Ніжинському гірку, як у Полтаві Полтавській галушці, у нас єдиний у світі є пам'ятник Миргородській галюжі. І ми часто в Миргородці кажемо, хто був у Миргороді, але не бачив Миргородської калюжі, то вважайте, і в Миргороді не був. Не був. Боже, яка краса. На місці старої Миргородської фортеці було декілька церков. І перша церква, ще дерев'яна церква, існувала тут до 17 століття. Церква навіть переобладнувалася під бювет, куди відпочиваючи нашу Миргородську санаторію ходили пити знамениту Миргородську мінеральну воду. А в 90-х роках минулого століття церква відновлює свою діяльність. І сьогодні це не просто церква, це собор. І не просто собор, це кафедральний собор. Ой, дякую вам, щиро дякую, що ви мене туди завели, показали. Неймовірне, ми побачили оці фрески, ще ті 19 століття. І на мене такий, знаєте, така енергія, такі потоки, у мене аж сльози виступили. Я прийшла очищення, знаєте. Благословилася, кажуть. Да, очистилась душою. А ще я знаю, що у вас курорт бальнеологічний, да? Багато санаторіїв, Миргород славен цим. І хотіла, щоб ви нам розповіли про цю сторону історії міста. Давайте ми зараз підійдемо до пам'ятника засновнику курорту Івана Андрійовича Зубковського. І я вам розповім. Добре, пішли. Ну що, ну от я бачу пам'ятник Івану Андрійовичу Зубковському. Це ж, наскільки я знаю, місцевий лікар, да? Іван Андрій Зубковський, він наш місцевий, народився в селі Єрки Миргородського повіту, але довгий час служив у російській царській армії на військово-медичних посадах і вийшов у відставку у чині генерал-майора медичної служби. Повернувся в Миргород і звернув увагу на незвичайні властивості миргородської води.
яка видобувалася із свердловини глибиною 674 метри. Це таку свердловину в 1910 році просверлили для того, щоб забезпечити миргородців звичайною питною водою. Да. Але вода мала неприємний запах сірководня, була солонкуватою, мутноватою, целебною і по своїм свойствам не вступає водам звісних западноєвропейських хвороб. Баден-Баден, вона навіть по цілющності, да, своїй, вище, ніж Баден-Баден, і ще якийсь курорт. Соден. Соден. Соден і Баден. Аахен, да. Німецький, західно-німецький, швейцарський курорт. Це ті курорти, які свого часу відвідував сам Микола Гоголь, не підозрюючи, що у нього на батьківщині така сама мінеральна вода. А ще, що я вичитала в Вікіпедії, що в 1918 році Миргород почав бути як курорт, бальнеологічний курорт. Чи я щось помиляюсь? Офіційною датою заснування нашого курорту є 28 квітня 1917 року. 17-й рік. Це вже тоді, коли вода визнана цілющою, лікувальною, і тоді відкривається перша миргородська водолікарня. Всього-навсього на 5 ліжок у місцевій лазні. Лазні? Серйозно? В 18-му році вже розширяється до 20-ти. Місць і вже в 18-му році починає будуватися стаціонарна професійна водолікарня. Перша миргородська водолікарня 1918-19 рік її побудовано. На жаль, вона не збереглася. В 86-му році її зруйнували, не реставрували, і сьогодні вона залишається в пам'яті невдячних українців на моїй фотографії. І коли ви берете до рук пляшки з миргородською мінеральною водою, ви не будете задаватися собі питанням, силует якої будівлі ви бачите на етикетці. Перша миргородська водолікарня. Я бачу, да. Поїхали. Поїхали. А зараз я вам хочу показати унікальне місце. Це кімната у людини, яка заснувала цей весь курорт. Добрий день. Можна до вас? Да, ми до вас у гості. Так, будь ласка, да. Ласкаво просимо. Дякую. Боже, яка краса! Слухайте, ну, слухайте, ну, дійсно це його особиста кімната, да? Іван Андрійович Зубковський завжди говорив, основа здоров'я людини – якісна вода. У Миргороді це була проблема, з якою він перше зіткнувся, будучи земським лікарем. А потім, коли пройшли роки і він повернувся в Миргород в 1911 році в чині генерал-майора медицини, і вже з його ініціативи в 1912 році до Миргорода були запрошені фахівці з англійської фірми Вінінга, які почали створювати свердловину для питної води. В 1914 році з'явилася вода, але вода виявилася солоною на смак з неприємним запахом. І комісія в акті по прийомці робіт написала слідуюче: вода із міжгородського істочника зловонна, проносна, к употреблінню неприкутна. Відкриття курорту не тільки Миргорода, не тільки Полтавщини, України, це подія досить великого масштабу. Людина зробила величезний внесок для нас з вами. А ще хотілося б мені додати, що на протязі історичного використання води із джерела Зубковського вода не змінює свій хімічний склад, і до цього часу вона лікує людей. За попередніми такими підрахуванням, тут пролікувалося і оздоровилося більше 3 мільйонів людей. Ми вам дуже вдячні, пане Анатолію. А що тут у вас, пане Анатолію, не розкажіть? Вау, слухайте, а хто це такі картини гарні пише? Хто це? Є такі люди. Це наша виставкова зала. Власне, ми, ну, частина творчих робіт. В техніці олійний живопис я працюю, іноді акварель. І тут ви можете побачити унікальні вироби, які створює унікальна людина, член нашої громадської організації «Творчість», яку я очолюю ось уже 21 рік. Любов Михайлівна Тараненко. Це вироби її рук. Доброго дня, пані Люба. Скажіть, будь ласка, що це за краса?
Ну, тут багато різної тематики роботи, але все це об'єднує одне. Це бісер і моя любов до нього. Так, подивіться, яка краса. Взагалі, я ніколи ніде не мала якогось вчителя. Всі знання досягала десь по дрібці. З книг, бібліотек, з журналів, з газети. Тобто, звідусіль зараз є інтернет, зараз дуже багато інформації. Було б бажання тільки. Це дуже кропітлива така робота. Але для мене бісер – це моє життя. Тому що, от уявіть, отаке все. Тут бісер, розсипаний бісер. Да. Оце він так, який є наше життя. І кожну бісеринку, беручи і складаючи докупки одну до одної, вони вже організовуються, вони вже перетворюються на якусь ідею, на якийсь вчинок, на якусь таку харизматичну річ. Символи, і я вважаю, що кожна жінка в Україні повинна носити отакі гердани, бо тут наша символи, наша сила, енергія, наша українська краса. Я вам дуже вдячна за таку цікаву інформацію, за такі цікаві витвори мистецтва. А ми з вами йдемо далі. Я завжди, коли підходжу чи показуюся туристам, я так закрию і завжди кажу, а ось це пам'ятний знак, на місці якого стояв будинок, у якому в 1849 році народився класик української літератури Афанасій Якович Рудченко. Учили Рудченка у школі? І всі мені кажуть, не вчили, не знаємо, хто це такий. А я кажу, в честь міста Миргорода, в якому він народився, він взяв собі літературний псевдонім Фанас Мирний. Миргородці пишаються тим, що Миргород, як і Київ, не піддаючись ніяким законам про декомунізацію, деполітизацію, ніколи не змінював і не буде змінювати своєї назви. Я хочу вам подарувати фразу, якою ми, миргородці, дуже гордимося. У світі тільки два населених пункти, які носять назви з етимологічно одинаковим значенням. Це місто Ієрусалим, город міра, і наш Миргород. Ось така істина. Історія, ось така цікава історія. І я вам хочу сказати, що на цьому ми закінчуємо з вами екскурсію по місту Миргороду. Дуже вам вдячний за таку цікаву розповідь. Лілічка, привіт. Я дуже тебе радий зустріти. Саша Март, слухайте, відомий конферансьє, ведучий, фронтмен, я не знаю як. Я з Миргорода і дуже радий тебе бачити в своєму місті. Да. Не дивлячись на те, що я живу в Києві зараз, але вітаю тебе на Полтавщині і в Миргороді, і будемо тебе частувати. Боже, дякую. Покажеш злачні міста? Єсть. Да, покажу, обіцяв. Злачні міста є. Лілечка, я просто счастливый человек, потому что я тебе делаю мини-экскурсию по любимому своему городу. Мы сейчас с тобой идем по набережной, которая, я так думаю, что является такой знаменитой, ключевой, на которой практически каждый вечер выходят гулять и отдыхающие, и жители города. Почему? Потому что если бы сейчас был вечер, то вот там бы садилось солнышко. Там было бы очень красиво. А мы с тобой идем на аллею знаменитой. Видишь, какие красивые флаги. Флаг Израиля, например. Я так розумію, що тут відпочивають місцеві, да, миргородські, миргородці. Ну, миргородці, я думаю, що не відпочивають. Но курорт Миргород является участником всех возможных фестивалей в контексте здравницы для желудочно-кишечного тракта. Даже в некоторых годах становился лучшей здравницей в мире. То мы сейчас с тобой именно по этой красивой аллее, мимо пляжа, который тоже, я думаю, что ты насладилась чистотой, да, и его, да, да, такой, да, красотой, мы с тобой сейчас идем пробовать Миргородскую воду. Воду пішли. Мы идем, знаешь куда? Да. Мы идем в бювет. Пішли. Вау, слухай. Красиво. Шли, дошли, да, дуже гарно. Это кульминация нашего путешествия, это такой центр. Да. Знаменитый Миргородский бювет. Ага. Где, собственно говоря, мы попьем с тобой лечебной миргородской. Миргородская, давай, пройдемо.
і вип'ємо. Миргородська холодна. Миргородська холодна. П'ю Миргородську холодну. Попробую. Боже, яка смачна, слухай. Розкривається стереотип. Це не та вода, яку ти п'єш з бутилки. Це зовсім інша, так? Це зовсім інша вода. І поїхали. Цікаве, злачне місце. Ну, ви просили, щоб я вам показав злачні місця. Поїхали. Господи, так їсти хочу! Ти хочеш їсти? Після водички! Слушай, ми йдемо в культове місце, на мій взгляд. Культове місце, легендарне. Так. Місце називається Козацькі розваги. Ага, це саме злачне місце саме міста. Саме вкусне місце. Саме смачне, так? Да? Саме смачне місце. Ну що, пішли, покоштуємо, як страви, миргородські страви. Парові вареники з печінкою. А це бульйончик з миргородськими галушками. Подивіться, яка смакота. Боже, боже, мама дорогая. Україна, привіт, не заздріть. Ой, боже, я так наперлася, слухайте. Після тої водички миргородської, да тут ще в козацьких розвагах, слухайте, так наїлася. Я відчуваю, що 2 кілограми я додала. Дякую тобі. Смачно було. Ми тебе тут залишаємо, до зустрічі у місті Києві, а ми поїхали далі. Ну що, любі друзі, ми з вами побували в славному місті Миргороді і переконалися, що це чудовий курорт. А ми поїхали з вами далі. Миргород – курорт, ти даруєш щастя людям. Миргород – курорт, ми завжди з тобою будемо. Миргород – курорт, хай Господь освятить шлях твій. Миргород – курорт. Миргород – курорт, ти дивуєш світ красою. Миргород – курорт, і цілющою водою. Миргород – курорт, і перлиною.